на зв'язку з фактами був Майдан Незалежності Василь Саф'янюк. І вся вже свіжа інформація від фактів уже завтра зранку з Майдану Незалежності. Ну, а ми відмотаємо ситуацію трошечки назад. Я нагадаю, що після безуспішної відставки уряду в парламенті опозиція закликала мітингувальників вийти мирним маршем на адміністрацію президента. І вже там вимагати відставки уряду та оголошення дострокових парламентських і президентських виборів. Там на Банковій опозиціонери розставляють блокпости біля всіх виїздів і вимагатимуть рішучих дій влади. Колона мітингувальників перекрила рух на вулиці Шовковичній та Лютеранській. Пікет стоятиме навколо президентської канцелярії щодня із 7 ранку до 8 вечора. Водночас лідери опозиції, повторюся, настійливо закликають мітингувальників не штурмувати приміщення влади, не піддаватись на провокації, головне – не здаватися. Про всі пікети дня – наш наступний репортаж. У Києві хода за ходою. Зранку з Майдану курс на Верховну Раду. Велелюдна колона під океан Ельзи рушає з надією на відставку уряду. Я боюся за майбутнє дітей, за своїх. Я тому тут сьогодні. Будівлю уряду, який другий день в облозі, ідуть свободівці і семінаристи. Україна! Біля парламенту лунає любе. Там шикуються прихильники влади у цивільному. Скажіть, чого ви тут? Чого ви сьогодні прийшли? Значить, ми хочемо, щоб всі люди жили як боги на планеті Земля. Хочемо показати, що обрана нами власть. Ми її підтримуємо. Підтримати акцію партії регіонів ідуть і люди, яких народ охрестив тітушками. Спецпризначенців традиційно багато. Вони поміж двох вогнів. Тож опозиційна хода зупиняється на підступах до парламенту. В обід усі дізнаються. За відставку уряду голосів забракло. Це було очікуване розчарування. Я за відставку. Я тільки за відставку, тому що вже вони нас довели до ручки. Лідери опозиції знову кличуть на Банкову. Там вимагати відставки і уряду, і президента. Ми звертаємось до всіх українців, хто хоче змінити ситуацію. Приєднуйтесь до нас. Ми будемо робити тиск на владу для того, щоб змусити зробити реформи. Цей уряд повинен піти. Я впевнений в тому, нам потрібно зробити повне перезавантаження цієї влади. І традиційно лідери «Удару», «Батьківщини» та «Свободи» закликають мітингувальників в жодному разі не штурмувати адмінбудівель і не піддаватися на провокації. Дисципліна і порядок серед нас. Виконуємо тільки ті вказівки і команди, про які домовились. Зрозуміло? Так. Вони всередині. Хочуть заслати купу провокаторів і тітушок. Будь-хто, хто закликає не до того, що сказано на цьому Майдані, є провокатором і повинен передаватися в центральний штаб. Ніякої самодіяльності, тільки чіткі і злагоджені дії. Учасники Євромайдану вже не перший день демонструють свій мирний настрій і доброзичливість. Пригощають гарячим чаєм навіть спецпризначенців. Чайте цим хлопцям наліє. Марина Петрова, Олексій Пшемиський, Василь Саф'янюк, Юлія Мендель. Факти. ICTV.